І так, вулиця Соломії Крушельницької, колишня вулиця Генріха Тенкевича, будинок номер 55. Завдяки пані Ірині Максимів мені вдалося дізнатися про історію цього будинку таке. Я не буду дублювати інформацію, яку кидав вчора, просто скажу кілька слів, знімаючи, власне, саме відео. Отож, кам'яниця отця катехіта Тимофея або Тимотея Сембая. Ну, з таким наголосом цікавим пані Ірина сказала. Те, що стосується самого прізвища, доволі цікаве у нього походження. В Google просто забийте Сембай, і ви все прочитаєте. Я собі так думаю, що цей будинок зведений ще до Першої світової війни, бо якщо подивитися панорамні листівки ще до Першої світової війни і потім після Першої світової війни, то, власне, видно, що цей будинок як тут стояв, так і стоїть досі. Про самого ця Сембая інформацію шукаю, але очевидним є те, що ця людина була активним громадським діячем. Значить, це був греко-католицький священник, який правив, скажімо так, парафії приміського села Великі Гаї, правив, навіть якщо не помиляюся, в середній церкві, ну, так званій зеленій на вулиці Руській. Ну і страшенно прикро чути про те, що ці старенькі будинки планують знести. Ну, принаймні, хочеться, щоб історію про них тернополяни знали і пам'ятали, що тут жила дуже непересічна людина.